Американська фірма Maritime Tactical Systems представила ударний морський безпілотник Маски М-18. Про це повідомляє Naval News. Maritime Tactical Systems, компанія-інноватор у сфері морських автономних систем, презентував дрон Маски М-18, економічний дрон, призначений для виконання операцій на воді. М-18 – це швидкісний однокорпусний дрон, обладнаний системою автономного керування. Він може виконувати завдання без втручання оператора або з його участю на будь-якому етапі операції. За словами розробників, морський дрон довжиною 5,5 метра може розвивати швидкість понад 50 вузлів або 40 км за годину. Він може перевозити корисне навантаження вагою до 450 кг. Операційна дальність у відкритому океані становить близько 500 морських миль – 920 кілометрів. На безпілотнику можна помітити оптичну станцію, можливо, всепогодню з тепловізійним каналом, а також кілька антен, включаючи термінал супутникового зв'язку Starlink. Використання системи супутникового зв'язку робить дрон практично нечутливим до систем радіоелектронної боротьби. Крім того, це дозволяє застосовувати його в будь-якій точці світу. М-18 був розроблений з нуля, щоб бути економічною, легкою системою, яка змінить хід сучасних морських боїв. Він може автономно працювати на великих швидкостях, а завдяки нашій передовій технології автономного управління він задовольнить потреби наших військових клієнтів у стримуванні ворожих флотів. Ми спроєктували та розробили М-18 всього за 3 місяці, і зараз він доступний для придбання. Зараз Matak може виробляти ці системи у великих об'ємах, заявив Брюс Хенсон, генеральний директор Matak. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!